Дивіться, який краєвид, яке гарне сонечко. Я йду, буду йти обережно, щоб, ой, щоб не впасти. Але про що я хочу зараз поговорити? Ви мене питаєте, який я фільм вам пораджу. Ще один. Це, дивіться, як гарно. Боже, ви бачите це небо? Це, певно, я мала прийти, так мені душа каже, йди, там познімаю відео. Я мала прийти, щоб познімати божественну красу. Супер. Тепер, дивіться, ще один серіал турецький «Постукай в мої двері». До речі, головні герої насправді закохалися, в них там відбулася хімія. Ну, скажу, що серіал, який вас не відпустить з першої хвилини, це буде «Герцай», це буде «Вітряний», теж турецький. Там між головними героями відбулася хімія, але вони, ну, в силу якихось там причин своїх програм, ще покажу. Вони розійшлися в реальному житті. Знаєте, коли я завжди на сироїдіні, в мене завжди є бажання отак от йти і ділитися. Тому що я ще раз хочу вам сказати, що коли ви будете сироїдити, ви повністю зміните своє життя, ви повністю відкриєте свою душу. Хочете – вірте, хочете – не вірте. Якщо не вірите, значить не готові. Але мені просто шкода, що ну, це треба боротися зі своїми звичками. Наприклад, людина каже, я не буду їсти, бо як я ну, там, полежу в ліжку, бо якщо я піду на кухню, автоматично я захочу щось покласти собі в рот. Тобто це працює звичка. Розумієте, що працює? Звичка. Звичка їсти психологічна. Нам її вдовбав маркетинг, телебачення і все довкола. Теж, хочете вірте, хочете не вірте. Я тільки за те, щоб людям щиро допомогти подолати свої болячки, хвороби і знайти щастя. Тому що нові черевики ви купите за гроші, новий одяг, макіяж зробите, приховавши зморшки та прищі. А от щастя зможе людина отримати тільки самотужки з допомогою роботи зі своїм мисленням і зміною свого тіла. Люди, які харчуються традиційно, вареною їжею, не роблять детоксів, голодань, не сироїдять, в них мозок закостенілий, омертвілий, отверділий, солями, цукрами, вареними їжами. Нейрони не працюють так, як має бути. Відповідно, людина стає роботом, і в неї вогонь життя гасне, і вона стає нещасливою, ну і помирає в кінцевому етапі. Тому що людина, яка має варикозне розширення вен, має зайві кілограми, п'є таблетки, вона живе, так ви скажете, але вона живе? Вона живе, вона обрала такий шлях, вона тримається на позитивному мисленні, але вона ніколи не отримає оцього істинного щастя. Істинного щастя, про яке так всі говорять. Щоб це отримати, потрібно тотально змінити себе. Коли ви будете сироїдити, не будете зриватися, ви побачите перші зміни. Зараз в мене такі періоди, що я там 7 днів на сироїдіні, 8. Може бути якийсь маленький відкат. Я собі це дозволяю, вже не забороняю. Тому що я вже мала такий досвід, коли я забороняла, а потім віджиралася, так? Я почистила тіло до ідеальної чистоти швидко, скоро, так як я привикла, мене навчили швидко-швидко, а не усвідомила. Знаєте, нас в школі мають вчити у цих програм роботи зі свідомістю, коли ти маєш розуміти, як ти можеш собі дати установку, програму, але дати не від розуму, що я не їм, бо я там, бо так треба, а я хочу всім серцем, коли ти будеш це робити душею. І краще скотитися кілька разів, йти повільніше, але зробити це усвідомлено. Ну і ще концентрація уваги на чомусь одному. Я просто вам це кажу зі свого досвіду. Людина, яка зробила, бо треба, і яка не розуміла
всієї дійсно біохімії того, як працює наш організм. Коли я відкрила атлас анатомії органів і побачила, що таке і як виглядає лімфатична система, чому, коли я сироїжджу, у мене починає боліти хребет, що це не від спозняку, це дурниця, це від того, що якраз там, де хребет чиститься, лімфатична система, що сіль кристалізує суглоби, усі ці, вимиває кальцій, мука, мучне, піца, робить камені в нирках, в жовчому міхурі. Ви собі подумайте, вам цього треба. Ви думаєте, що ви підете до лікаря, лікар вам випише таблеточку, це пройде? Ніколи. Воно буде вилізати, вилізати, і ви будете так їсти таблетки, їсти звичайну їжу і так в колесо. Я це говорю, тому що ну не можу я про це не говорити. Я про це буду говорити ціле своє життя, тому що я так живу. Хочете вірте, хочете не вірте, ви можете і не повірити, тому що навіть близькі люди, які зі мною, вони бачать мій спосіб життя. Вони, я їм розповідаю, вони бачать, що на середині мене повно енергії, але вони не те, що не вірять, вони не готові змінювати поки свої звички, тому що, по-перше, нерозуміння цілі, зазумбованість, повну програм, що треба їсти, одна вклала, сніданок став, та замість сніданку піди на пробіжку, випий соку, випий собі травяного чаю, там, простої дистильованої води, з'їж якийсь фрукт, якщо вже дуже голодний, і попробуй побути в такому стані, хоча б до 12-го дня, ти побачиш, що цього почуття голоду, ну, по суті, і нема, тому що голод нам створили паразити. Паразити, які кажуть постійно, висилаючи команди в мозок, погодуй мене, погодуй мене. У вас зуби, зуби на середині, вони стануть біліші, вони відбіляться, тому що зуби жовкнуть тільки від термічно обробленої їжі, від кави, від чаїв. От, вони побіліють, у вас буде більше енергії, і ви відкриєте себе. Але мало тільки сироїдити, тому що в першу чергу треба з головою попрацювати, з програмами, усвідомити, як працює організм. Для цього є мій курс «Розкритий код душі», є мої курси, сам закритий канал з відео, які, отакими, але я вам не можу, я і так зараз дуже відверта. Не знаю, як це сприймуть люди, які не в темі. Які, а як же без м'яса, а як же без того, а мій чоловік фізично працює, а як він наїсться одним авокадо? Та, звісно, не наїсться, тому що в нього весь організм в паразитах і в токсинах. Якщо він тільки почне в такому стані, непідготовленому і психікою, зі страхами, що він вмре від їжі, і з токсинами, які піднімуться, одразу попадуть в кров, йому стане слабо. Однозначно він через незнання, через страх і через токсини буде казати, що йому слабо, і він дайте мені щось поїсти. Розумієте, це зрозуміло, як білий день. Звісно, він буде слабнути. Тому що, по-перше, психіка не готова, і плюс тіло брудне. От вам і відповідь. Навіть самі медики, вони не розуміють до кінця, що таке наш організм, тому що ніхто не йшов в цей досвід і не пробував. То вам скажуть такі люди, як я, які чисто, щиро хочуть поділитися з другими людьми, в яких є ще надія, свідомості, що вони перестануть жити так, як всі, і почнуть реально знати правду про своє здоров'я. Розумієте? То я ділюся вам від чистого серця, так як мені колись сказали, і змінили моє життя. І я хочу змінити ваше. Тому що ви можете заплутатись отими всіма. Вегани, вегетаріанці, сироїди, фруктоїди. Ви будете казати, ой, той говорить одно, той говорить друге. Де правду шукати? Де шукати правду? Я вам розкажу правду. Я і вам розкажу правду. Мала, певно, я бути українкою. Мала я отак-то все прожити, щоб ну, українцям щось говорити. Щоб ви зрозуміли, тому що ми з одної тіста зроблені. Ми, от я проста людина, так? Я виросла в селі. Я їла кроликів, тато вирощував свиней, уху.
я ніколи не задумувалася, що то я їм тварин. Мені сказали, я була роботом. Люди, я була роботом. Я не задумувалась ні про спорт, ні про харчування. Я гробила себе наукою. Ну, це добре, бо я зараз в Польщі живу і польську мову вчу. Я так вчилася, зубрила, отак казали. Бо я взагалі не розуміла, хто я, що я. Я не жила серцем. Я втратила багато в своєму житті. Не те, що можливостей, а часу, аби жити серцем. Я фактично своє дитинство втратила все, тому що воно пройшло в страхах і непонятно чому. Цілу школу я нічого майже не пам'ятаю, крім тих знань, які я собі вкладала в голову, їх я не пам'ятаю, бо я вчилася заради оцінок, бо тато казав, що треба вчитися. В університеті я пам'ятаю лише доїзд до Львова з села, бажання здати сесію, щоб мати стипендію, щоб допомогти батькам. І єдине, що я пам'ятаю, це свою бабусю, яка казала мені бути доброю дівчинкою, сидіти в хаті, на дискотеки не ходити і чекати свого принца. Я була обліплена повністю всіма програмами. І от зараз навіть я йду, і фактично я п'ю воду, так? Тому що ми воду вбираємо з повітря. І саме на чому кажуть, на свіжому повітрі організм добре очищається. Тому що ми вбираємо цю воду. І уявіть, от згадайте ситуації, коли ви їхали в машині і вас закачувало. Ви там нажерлися зранку чогось там, я так в лапках кажу. І потім вам стає слабо, вас закачує. Ну це, звісно, ви не винуваті, я теж не була винувата. Я ж не кажу, що я якась така, якби була. От мені було слабо. І коли я вийшла на вулицю з машини, пам'ятаю, я вагітною ще була, але тоді я їла все, я була все їла, у мене був брудний організм. І подихала, мені стало легше. Так, тобто організм напився цієї води, вібрав от дихання. Дихання, от чому кажуть, глибокий вдох і повільний видих. І ви тоді і заспокоїтесь, і будеться це ощелачування організму. Так? Я можу, в принципі, і без шапки йти. Шапка мені. Я просто тут слизько. Нині доволі тепло. Тане сніжок, доволі тепло. І от в мене, от коли я на сервідіні, в мене відкривається бажання людям говорити про свої експерименти і про те, що ну от я на третій день на сироїдінні, сира їжу їм. Не слабну, не падаю зі сил, так? Я тоді, ну я людина, яка почистила організм дуже сильно. Кінцева стадія була, розумієте? Тотальна стадія очищення. У мене голова змокріла, а я тепер не надіну, зараз секунду. О, тепер надіну шапку. Бачите, я знімаю це відео, так якби були біля мене, і я з вами йшла. Щоб ви розуміли, наскільки я зараз дійшла до себе, і наскільки я не боюся бути собою. Вийшла от тих всіх програм. Там от, до речі, в цьому фільмі «Постукає мої двері», він боїться виражати свої почуття. А чому? Тому що її, наприклад, зробило сильно і те, що вона втратила батьків, а він втратив брата і мав сильний стрес. І через те він закрився від світу. І я була закрита від світу, я мала сильний стрес. Але цей сильний стрес, він вивів мене на дорогу до такої інформації, яку, ну, знають точно, не знають точно 99% людей. І щоб щось змінити в своєму житті, треба своє програмне забезпечення, свій код, не те, що міняти, а перепрошити, не перепрошити, просто обнулитися і зрозуміти, що ви ціле життя жили в брехні. Я така людина, що мені легко признати свою помилку, якщо я не права дійсно, і сказати, так, я була дурною, я була неусвідомленою, так сталося, і от я зараз тут, де я є. Мені легко це сказати. Якщо людині важко, то вона
не готова, вона, не, ну, їй важко покинути цей свій світ розуму, психологічно. На це потрібен час, щоб, ну, це так, знаєте, як камінь, вода камінь точить, щоб камінь розколовся, потрібно або сильний удар, або дуже багато часу. А ми дійсно всі, от на закритому каналі я записала відео, я ж кажу, я не можу тут записувати такі відверті відео з такими подробицями, я їх записую на такому каналі і закритому, і розповідаю про те, що зі мною відбувалося. Тому що ця правда мене шокувала. Ну, деколи є таке почуття бунту, тому що ти, тобі дійсно шкода, що люди через свою неусвідомленість нічого не розуміють. Ну, просто не розуміють про те, як функціонує організм. І що можна віднайти оце почуття щастя в собі. Що можна не ковтати таблеток, що можна не їсти ще 5 хвилин, не хворіти, мати повну енергії, робити те, що ти любиш, не мати страхів. Але треба йти в роботу з свідомістю і з головою, розумієте? І я ще записую ці відео, тому що я знаю, що багато людей так і живуть. Вони живуть в сім'ях з людьми, які не їдять все підряд, не цікавляться цим. Вони не те, що почуваються самотніми, їм не те, що хочеться з кимось поговорити. Вони просто, може, хочуть відчувати, що є такі люди, як вони. І вони, коли дивляться такі мої відео, відчувають, щось відчувають, так? Я, напевно, той етап вже прийшла оцей, коли я почувалася самотньою. Але я далі продовжую це відео записувати, тому що я не втрачаю надію, що ця правда скоро вийде на поверхню. Ну, вона просто вийде. І люди зрозуміють, щоб не те, що чогось досягти, а якоїсь гармонії, вийти з цього кола, гнатися за грішми, яких постійно не вистачає, на їду, на проживання, так, щоб відкрити себе, знайти себе, потрібно змінити звички погані, в тому числі харчування, і дізнатися, як же нарешті функціонує твій організм. Якщо цього не зробити, розумієте, коли ви це зробите, ви будете далі жити, але у вас свідомість поміняється, і ви тотально по-іншому подивитесь на речі. Для вас світ стане єдиним цілим. Оце оця 5D, 4D реальність, про яку говорять. Це є повне злиття з матінкою землею. З розумінням того, що твої легені подібні от на форму дерева. Плацента, в якій народжується дитинка, подібна на дерево життя. І ви знаєте, в мене таке було якесь не то видіння, не то я бачила оте дерево життя. І як з нього падають листки. Листки – це є ми. І мені захотілося розповісти тим листкам, щоб вони не падали. Коли я була на таких високих вібраціях, то зараз я приземлилася, щоб вам це передавати, да? Я відчувала світ абсолютно по-іншому. Я відчувала світ. Це так, як, знаєте, як космічний зв'язок, як в фільмі «Аватар». Це не передати словами. Просто не передати словами. Я згадую ті відчуття, і добре, що я була на такому високому рівні, щоб зараз розуміти, де я зайшла. Просто за допомогою програми розуму, яку я вбудувала в голову, що не можна нічого їсти, крім вареного. У мене такий був страх, що я помру, як з'їм варене. Отак мені програмне забезпечення сприймало інформацію про те, що вся інша їжа нас просто руйнує, вбиває. Ну, от уявіть собі, що ви жива вода, і ви запхали в себе мертву їжу. Ця мертва їжа забруднить вашу каналізацію, і відповідно ви будете погано почуватися. Якщо ви візьмете виноград, тобто живу воду, запхаєте в свою лімфатичну систему, тому що ми складаємося з води, так, то ця ваша лімфатична система швидко її виведе і не забрудниться. І відповідно ви будете веселі, щасливі, реалізовані, будете чути себе. Оце і все. Розумієте? Отак, така проста істина. Це я хотіла вам сказати. Все, буду завершувати, бо я мушу
спуститися з крутого обриву. Може спущуся. Зараз подивлюся. Так, завершую. Ледве я спустилася. Все, па-па.